Відбулась міськрайонна нарада щодо визначення переліку найбільш аварійних ділянок доріг місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності. Це зібрання було ініційоване народним депутатом Сергієм Рудиком з приводу виділення коштів на Черкаську область з Державного дорожнього фонду. Захід проходив за участі як представників району, так і міста. Адже з 1 січня 2018 року дорожня система України зазнала колосальних змін. Одразу було окреслено на засіданні. Розпорядженням облдержадміністрації від 8 грудня 2017 року за номером 820 автомобільні дороги загального користування місцевого значення зі сфери управління Державного агентства автомобільних доріг України із балансу служби автомобільних доріг в Черкаській області були передані до сфери управління Черкаської обласної державної адміністрації на баланс управління транспорту, дорожнього господарства та оборонно-промислового комплексу Черкаської облдержадміністрації. На сьогодні територією району проходять 13 районних та 14 обласних автомобільних доріг загального користування місцевого значення, які знаходяться на балансі облдержадміністрації. Райдержадміністрації делеговано виконання функцій замовника при здійсненні закупівель робіт і послуг із поточного дрібного ремонту і експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення терміном до 1 травня 2018 року. Які дороги першочергово потребують ремонту та з ким заключати договори підряду, визначати мусять до 1 травня. Сіл у Смілянському районі, де дороги без перебільшення аварійні, чимало. Виділені на всю область кошти, об'єктивно кажучи, ці витрати не покриють, зазначив перший заступник голови Смілянської РДА. Як першочергові зазначали дороги від Сміли до Плескачівки, знаємо наші долари, всі ці підйоми, яка там дорога. Потім друга дорога на Березняки. Березняки їздили і в службу автомобільних доріг з Великої Яблунівки. Теж знаєте, яка там дорога. Ну і саме наша любима дорога на Пастирське. Від Сміли через Тернівку, Попівку, Сердюківку, Пастирське. Для більш чіткої картини стану доріг у населених пунктах району заслухали думки сільських голів. Вони без перебільшення краще за всіх знають, де в його населеному пункті їздити найнебезпечніше. Сумно, але у Смілянському районі не залишилося жодного села з нормальним дорожнім покриттям. Дорога потребує повністю вже капітального ремонту на сьогоднішній день. Це було 3 роки назад. На сьогоднішній день, на весну, там вже дороги не буде зовсім. Свіден 16 та шляху до Макіївка. Протяжність 1,5 кілометра, то вона теж дуже в жахливому стані. Там ви ж їздили, ви бачили, яка дорога. І відремонтували місто, це виходить марно його відремонтували, бо вже ламається асфальт, де відремонтували до містка. 2 кілометри від Сміли до Березняків, це, я не знаю, просто її немає. Цієї дороги немає. В один голос керівники сіл повідомили, що по всьому району через неналежний стан доріг зриваються рейси пасажирського сполучення. Неабияка небезпека утворюється при русі шкільного автобуса. Тривожить і унеможливлення своєчасного надання невідкладної медичної допомоги населенню. Досить чітко та аргументовано озвучила свої дорожні проблеми сільський голова Залевок Валентина Федоренко. Дорожнє покриття автошляху, що пролягає через їх населений пункт до Малобузуківського гран-кар'єру, фактично відсутнє. 860 метрів розбитий вщент. Куди їздить собирати? Я думаю, що треба роботу там зробити, щоб тоді зробити район. 3 вище згадані напрямки, які визначені службою автомобільних доріг, повинні ремонтуватися капітально, поверхневим або ябковим ремонтом ситуацію вже не врятуєш. Навіть візьмемо на ту Плескачівку, хто туди проїжджає, ну це жах. Цей долар, про який вже ми говоримо, там просто дорога зійшла. Зійшла геть. Якщо брати Березняки, Яблунівка, ну це дійсно найменший відрізок від Сміли до нашого крайнього так села Березняків, а дороги взагалі нема, там покриття немає геть. Нема покриття, сплошні ями, в коліно, де стоять люди потім. Я кажу, їдеш на Пастирське, те саме відбувається. Я не відкидаю інші села навіть, Тернівка, Попівка, все, дороги в жахливому стані. Дуже в жахливому стані. Всі дороги, повірте, подавалися як першочергові, тому що ми хотіли б, щоб якось в Смілянському районі пішло б зрушення. Для отримання державної субвенції потрібно заздалегідь підготувати проектно-кошторисну документацію та експертизу. Із доріг міста Сміли на сьогоднішній день проекти на капітальний ремонт мають 10. Пріоритетними є у нас, ви всі прекрасно знаєте, вулиця Комунарська, бивша зараз Трипільська вулиця, яка має довжину 2,6 кілометра. І вулиця Соборна, тобто Свердлова. Проблемна теж. Від Пушки до виїзду до бази Шепіровського. Теж проєкт у нас вже рік лежить.
Кошти, які потрібні на вулицю Соборна станом на 2017 рік, це 20,5 мільйона гривень, і вулиця Трипільська – це 25 мільйонів. По закінченню наради з присутніми за допомогою телефонного зв'язку поспілкувався і народний депутат Сергій Рудик. Він повідомив, що остаточно механізму визначення доріг переможців в ОДА поки немає. Та перевагу у визначенні переліку доріг місцевого значення, які ремонтуватимуться за кошти фонду, надаватимуть тим ділянкам, де місцеві ради виділять 30% співфінансування та виготовлять кошториси.